Ваня, Ваня, Ваня! Вже веде 7 год, блядь! Пес твій, якраз, що там, якщо кілька слів. Ну, бажано, щоб просто сонце не било тобі в об'єктив. Тобто, якщо сонце б'є в об'єктив, об'єктив переходить на другу сторону. Ага. Ти під табло йдеш, да, зараз? Да, тоді лучше йди під табло. Угу, да, давай. Дару! Ваня, рішай! Давай, Ваня! Давай, дави! Дави його! Дима, пробивай! Дима! Первым! Хорош! Стоим! О, далеко! Где, Ваня, лет? Давай!
Здорово, це здорово! Бравку, бравку! Перший ходя! Чуєш, якщо що, то це, то наберете. Дзвонили, ми не знали, коли. Снимаем!
Вот.
могли, як обидчі. Раніше було день. Центрі грай!
нові одні пісні. Задній рот! Ореш! Гері, ти бачиш, як мене перебігає? Він мішає навіть, а не допомагає. Якому плані? Мовчи або не говори. Ти за книгу. Ти за книгу. Діма, Діма, ти дай, Діма. Дай нав'яжи. Ну, що ти просто кажеш? Ну чого ти не піднімаєш? Ну, Христо показав. Реб, до вас нема. Не прав. Ви там в'їбав топлив. Вже помилка одна єсть. Там зазор. Зай! Чого ти не сміх?
дав центр. Бо ви дуже низько сіли, а центр свободно. Не вибив. Але й хорош! Хорошо, я базару ноль, Ваня ще ахуєнно зіграв, він підбіг, відібрав і так. А чого він там стоїть, ходить, блядь? Він останню грає, останню грає, блядь, Рома тепло. Боже, він шо там лише? Хорош! Ахню, блядь, спасибо, скажіть, Ваня. Хорош, спасибо. Я
Нема. Тільки кричав, блядь. Так, що ти бігаєш за ним? Здорово! Поджимай, поджимай! Тянули трохи. Максим, Саня, вище трошки підтягнуть. Максим же не тягнув. Саня тягнув. Я бачу тебе. Рома, Рома, вертайся, Рома, вертайся. Пацани, хто голюдав?
Ми запишемо просто. Заводіння, ти? Рот! Пацани, давай! Давай, не розподіляйте! Давай, отак, не давай, розвертатися. Дим. Отак. Хорош. Ладина, хорош, ладичиня, блядь. Давай. Він на музику ходить, на трубу. Да? Є Йора. Просто не робить. Да ладно. Идем, не залазь!
Зразу треба повідати. Міша, твій, давай. Давай. Ванька, вирос! Ваня! Хорош, того! Дай пахать! Здорово, здорово! Є-є! Пішо, пішо! Ваня! Подачу, подачу! Подачу! Ваня! Та ну на! О! Давай, Саня, забій! Ваня, Ваня, ти ще бігаєш. Ваня, ти ще бігаєш. Сідай, сідай! Саня, уважно все треба було. Бачите, а там ще не бачите. Раєм, раєм, Рома, раєм! Міша, п'ятого, п'ятого, Міша, заслухайте. Хорош, Мак! До последнего, конечно. Ой, не разбирайся. Тарелку и по Я уже не вношу. Иди сюда! Ваня кинул, да? Выходим! Вещи, пацаны! Ребятки, не кусуйтесь, а без церкви реально вещи! Вышли! Вышли, пошли, пожимай! Ваня есть!
Мирте сюда! Виходи, виходи! Ну не йди, Поле! Іди сюди! Ти що? Хорошо.
Давай с нами!
Ваня, открой! Спокойно, спокойно, хорошо. Хорошо, хорошо, спокойно. Спасибо, Рукой! Рукой! Давай! Хорош, Ваш, хорош! Гуэро, да? Ну да, сів, сядь, подивись. Ну візьміть собі. Ну, відриві в голову. Пересядь. Зараз. Це три смислі, то ми можемо повісти, але ви прийшли. Сядьте на другу трибуну. Це по-перше, не бачите. Це ж вона трибуна. Ну то візьміть собі повішать. Ми собі повішали. Де? Он там, де ми сидимо, де там повішать. Візьміть лист, прив'яжіть, він не буде літати. Він не прив'яжеться, нема за що прив'язати. Вот. Так нема шнурка. То шнурки розв'язують. Всім було нормально, там ніхто не стояв. Я буду шукати місце, де мені сісти. Подивитися, да? Ну то глуши мотор. Переночуєш. Все. Давайте, пацани! Давай первым! Давай, Маш, играй! Пацаны, подслежи! Заходь, Ваня, покажи, что заходит. Мартин, иди сюда. Только победа! Давай!
Давайте, пацани! У нас і двісті, ми бачимо, як він макета зайняв. Все, тихенько, ви за ексцесі, вони ще тут приживають. Ладжбень! Дев! Давай! Сам старий! Рожай! Ваді! Хорошо, назад! Давай! Хорош, Ванюк! Назад, центр сядь! Давай, дави! Здорово! Пацани, сідайте, давай, доганяй! Запускай! Вина! Давай! Емір, кидай Степанію. Давай ножку.
Ну кидай, Міру. Давай, давай, Діма, на кого? Діма, Діма! Діма, Діма! Діма, Діма! Діма, Діма! Що ми маємо закривати? Це наша трибуна. Ми вчаємося. До своїх речей поліція не забачить. В чому проблема ваша? Вболівайте, будь ласка, вболівайте тихіше там. Ви постійно на негатив. Що це зрозуміло? Ви що, такі грали раніше? Всі грають нормально, без Да.
Попад з ними. Буде бігати. Давай, не давай йому бити. На нього. Хорошо, хорош! Ура, достань, блядь! Давайте, пацаны, давай. Все хорошо, все плохо. Спокойно, спокойно, спокойно. Где Рома? Где Рома? Шире, шире. Рома, шире, Ваня є. Все нормально. Хорош, Вадимка! Не сідай. Давай.
Дима, в порку! Дімка, пробір, Дім! Але йди! Хорошо! Хорошо падаешь, красиво, блядь. Слушай,
Я не бачу, цепляє руками, блядь, і взять не бачу кошок з кипіння. Вибачте, вище пах! Кричайте, хай кричайте, кричайте! Давай, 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 давай! Лізе тільки по плечах, блядь, і так треба. Сам іди! Давай, Міша! Ваня, спитайся, Вань! Замена, Рен! Втекли, Володю!
блядь! Да, блядь, краши! Я их запустил, Ванюк! Ой, на ряд! Осторожно! Я называю тебя.